Я радий вітати в нашій студії лідер радикальної партії Олег Ляшко. Пане Олеже, добрий вечір. Вітаю, вітаю. Карантин ще триває, тож, будь ласка, тримаємо і соціально безпечну дистанцію. Пане Олеже, я одразу розпочну з Фейсбук вже, можливо, і в інших соціальних мережах теж підтримали ініціативу або челендж, як називається зараз там. Повернемо Ляшко в Раду, там хештег Чернігів Ляшко, хештег Ляшко парламент, Ляшко депутат, 208 округ. Все на підтримку вашого повернення до парламенту. Як триває підготовка? Що змінилося? Можливо, чимось новим поділитись з нами. Підготовка до виборів. Вибори ЦВК призначила на жовтень місяць, взагалі незаконно, тому що мали б упродовж 60 днів проводити вибори, але бояться нашої перемоги. Ми готові і дуже чітко йдемо, знаючи, що переможемо. Там багато всяких буде городських сумасшедших і достойних кандидатів. Бажаю їм всім успіху. Дякую Юлії Тимошенко за те, що підтримала мене на виборах в цьому окрузі. Я думаю, що не тільки на цих виборах. Я вважаю, що сьогодні в умовах, коли політика влади фактично веде до розвалу країни, усі демократичні опозиційні політичні сили повинні об'єднуватися. Особисті амбіції, особисті симпатії, антипатії треба в сторону. На перший план – інтереси країни. Об'єднати зусилля для того, щоб зупинити розвал. Тому я сподіваюся, що всі лідери, які здатні чути, мене почують. Що треба сьогодні дбати в першу чергу про інтереси країни. Бо коли бореться кожен за себе, щоб не виявилось так, що поки боролися за себе, втратили країну. Сьогодні ми бачимо масове безробіття, абсолютний провал в економіці, провали на міжнародній арені. Тобто Україна повністю програє на всіх фронтах. А найголовніше, люди втрачають віру в завтрашній день, люди не бачать майбутнього, у людей відчай. Я хочу дати людям надію, упевненість в завтрашньому дні. Я хочу взяти владу, я хочу, щоб ми врятували від розвалу нашу Україну. Це можна зробити тільки разом. Ні один я цього не зроблю, ні одна Тимошенко цього не зробить, ні один інший цього не зробить. Ми можемо зробити це тільки разом в інтересах країни і українців. Напередодні нашого ефіру відбувся з'їзд радикальної партії, де з головою партії було обрано, а правильно сказати, переобрано Олега Ляшка. Чи були, до речі, інші кандидати? Так, пропонували інші кандидати. У нас демократична партія, але цілком зрозуміло, що переобрання відбулося. Насправді це було чисто формально, тому що відповідно до статуту термін повноважень лідера партії 5 років. Угу. На жаль, сьогодні альтернативи мені немає. Я, до речі, говорю це без жартів. Тому що я навпаки вважаю, що чим сильніше, чим достойніші люди з тобою в команді, тим сильніший ти як лідер. І я хотів би, щоб в моїй партії я мав альтернативу. Я мав би людей, які зможуть потім високо нести прапор радикальної партії. Серед ваших заступників, яких теж прізвища, яких озвучені були на цьому з'їзді, з'явилися і нові прізвища. Не нове прізвище для вашої команди, і, зокрема, у вашій фракції був Дмитро Лінько, народний депутат тоді попереднього скликання, та Інга Маковецька. Чому вони, чому ці прізвища саме в там і Андрій Лозовий, інші серед заступників голови партії? Справді, на позачерговому з'їзді радикальної партії було приобрано не лише лідера партії, а всі керівні органи. Тому що частина людей, після того, коли ми програли парламентські вибори, частина людей, в тому числі з керівництва партії, вони зрадили. Вони просто виявилися банальними пристосуванцями і боягузами. Тому що люди не розуміють одну надзвичайно просту річ, що шлях до перемоги, він проходить через поразки. Якщо ти не вмієш достойно і з гордо піднятою головою зустрічати поразки, ти ніколи не досягнеш перемоги. І навпаки, якщо тобі від перемоги ейфорія і дурман б'є в голову, ти ніколи не зможеш цю перемогу конвертувати в довготривалий успіх. На жаль, більшість людей шукає риба де глибше, а люди де краще. І тому не кожен здатен
мати стратегічне терпіння, не кожен здатен з достоїнством переносити поразки для того, щоб отримати перемоги. Тому ми переобрали керівництво Радикальної партії, президію, політраду, заступників голови партії. Моїми заступниками на позачерговому з'їзді перший заступник Андрій Лозовий, заступники лідера партії Олега Вір'янов, Сергій Крамаренко, Інга Маковецька, Василь Амельченко, Дмитро Лінько. Дмитро Лінько – це доброволець, людина, яка була на фронті в 14-му році в найтяжчі дні на Донбасі і в Іловайському котлі був, і в Мар'їнці, і в Маріуполі. Потім став народним депутатом, зараз він заступник мій з питань національної безпеки і оборони. Інга Маковецька – це перший заступник голови Чернівецької обласної ради, дуже достойна жінка, яка мій заступник з питань материнства, дитинства і соціальної політики. У неї є і особисте, це те, що вона дуже достойно несе свій хрест, який їй дав Господь Бог, дитину на ноги поставила і в надзвичайно складних умовах. І я точно знаю, що вона знає, і коли ми прийдемо до влади, вона буде відповідати за цей напрямок, що треба робити для підтримки матерей, багатодітних сімей, дітей з особливими потребами, з інвалідністю, зокрема, і загалом діточок в Україні. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, немає державної політики в підтримці сім'ї, дитинства, материнства, дітей, які потребують цієї підтримки. А насправді на цьому все стоїть. Щаслива сім'я – щаслива Україна. Якщо сім'я нещаслива, якщо діти нещасливі, як можна побудувати щасливу Україну, коли діти плачуть, коли діти не доїдають, коли у мамочок немає за що прогодувати дитину? Тому я вважаю, що це надзвичайно важливий напрямок, якому ми приділяємо особливу увагу і сьогодні, будучи в опозиції, пропонуючи альтернативу тій політиці, яку проводить влада. І цю нашу політику ми будемо втілювати, прийшовши до влади. Дякую. Сьогодні 22 червня, і якщо згадати 41 рік, 22 июня, ровно в 4 часа, Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Пане Олеже, ваше ставлення до бажання, можливо, бажання переписати історію попередньою владою, бажання захрестити, ну, або відмовитися від святкування 9 травня, як Дня Перемоги і перенесення вихідного дня лише на 8 травня. Чи не бажаєте ви в цьому дійсно якесь переписування історії? Задля чого? Принаймні попередньою владою, для чого це було зроблено? Зараз ми бачимо, що нинішня влада не продовжує всі кроки попередників, але тим не менше Інститут національної пам'яті продовжує пропонувати подібні ініціативи. Неможливо переписати історію, неможливо вичеркнути із історії, з пам'яті людської ті величезні жертви, які Україна і українці заплатили, щоб звільнити нашу чудову землю від коричневої чуми. Але коли сьогодні розказують, що війна для України почалась 22 червня 41 року, це не зовсім так. Війна почалася з 39 року, коли в результаті змови Гітлера і Сталіна фактично розчленували Польщу і окупували в тому числі і наш Львів. І з 39 по 41 українці страждали, і з 41 по 45, коли німці палили наші села, на моїй рідній Чернігівщині десятки сіл спалено. Найбільша трагедія Другої світової війни – це Корюківська трагедія, коли більше 7 тисяч людей, до речі, не німці, а мадіари, які були союзниками фашистів, да? Мадіари спалили Корюківку на Чернігівщині, спалили тільки через те, що місцеві жителі підтримували партизан. Партизани, правда, стояли недалеко від Корюківки і нічого не зробили, щоб врятувати мирних жителів Корюківки, коли їх палили, розстрілювали і вбивали. Недаремно Корюківська трагедія до 70-х-80-х років минулого століття замовчувалася. Тому що там був не лише факт, що спалили наших людей мадіари, а й той ганебний факт, що партизани нічого не зробили, щоб допомогти цим мирним громадянам. Тому наша нація, українці, заплатили велику ціну за те, щоб звільнитись від фашизму. І надзвичайно важливо, Черчилль коли сказав, фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. От надзвичайно важливо, щоб знову оця коричнева чума не відроджувалася. Щодо переписання історії, то найбільше, хто у цьому преуспів, скажімо так, це Путін.
Подивіться останнє інтерв'ю Путіна, яке він дав нещодавно першому каналу російського телебачення. Де, подивіться його статтю останню, яку Путін написав для одного із міжнародних видань. Це фактично ревізія підсумків Другої світової війни. Там немає ні величезної жертви і ролі України у відбитті коричневої чуми. Там все, що залишилося від участі українців у цій війні, то це згадування про Бандеру. Насправді, я не ділив би, хто більше поклав свій внесок у перемогу над фашизмом. Українці, росіяни, американці, британці, французи, тому що весь світ воював проти коричневої чуми. Просто заради історичної пам'яті, заради справедливості. Нові політики ніколи, я маю на увазі політики сучасності, навіть заради політичної кон'юнктури, вони ніколи не повинні принижувати і внесок українців у цю перемогу. Тому що сьогодні може вигідно там розказувати, що хтось більше дав, хтось менше дав. Але мільйони життів, які українці віддали за те, щоб перемогти Гітлера, їх, на жаль, не повернеш. Ця війна не обійшла ні одну українську сім'ю. Ця війна прийшла в кожну хату. І в сільську, і в міську квартиру. І правильно ви кажете, і Київ бомбили, і села палили. І на Донбасі теж люди страждали, і в Севастополі скрізь страждали. І мільйони людей на заробітки в Німеччину гнали. Німці вивозили ешелонами кого? Молодих українських хлопців і дівчат, і землю. От головний ресурс, який тоді був 80 майже років тому, і сьогодні залишається. Це наші люди, наш потенціал людський і наша земля. І ми не повинні нікому давати її розбазарювати. А щодо того, що хтось прагне переписати історію, це неможливо. Тому що всі сьогодні одні політики, завтра інші, але кожен з нас пам'ятає, що Україна зробила все, і українці, для того, щоб ми були мирною країною. На жаль, сьогодні знову, через 70 років після перемоги над Гітлером, ми сьогодні знову маємо нову війну. На жаль, на Донбасі, де гинуть наші найкращі захисники, де страждають мирні громадяни, де щодня ми чуємо обстріли і повідомлення про жертви. І тому завдання кожного політика – зробити все, щоб повернути справедливий мир, повернути території, повернути Донбас і Крим у лоно нашої рідної, найкращої країни. Маленьке уточнення щодо окупації Західної України. В результаті перемоги 45-го року частина Львівської області зі Львовом повернулася до складу України, яка до цього була в складі Польщі. Хіба це не перемога? Хто куди повернувся, безумовно, кожен метр української землі, повернення цих територій, це надзвичайно важливо. Ми зараз не про те, про повернення Львова до України говоримо. Ми говоримо про, я говорю, про причини Другої світової війни. Сьогодні це не є вже таємницею. Після оприлюднення пакту Молотова-Ріббентропа, який до самої перестройки був таємний. Після того, коли ми побачили, як Гітлер і Сталін розділили Прибалтику, Польщу. Тобто я засуджую будь-які змови за спиною народів, тоталітарних лідерів. Коли Німеччина, Франція здали Чехословакію. Це ж правда, правда. Вони були гарантами суверенітету і незалежності Чехословакії. Чехословацька армія була однією з найпотужніших армій до Другої світової війни. Але в результаті змови сильних держав, в результаті змови між Гітлером, Чемберленом і Францією, фактично Чехословаччину здали без бою. Коли тодішні великі держави дозволили аншлюс Австрії, коли Гітлер захопив частину, спочатку частину території Австрії, а потім всю Австрію. А потім, коли Сталін побачив, як французи і британці домовляються з Гітлером, чому б йому не домовитися з Гітлером? І фактично йшла конкуренція за те, хто швидше домовиться з Гітлером. А заплатили за все це мільйонами, десятками мільйонів жертв народи, різні народи, у тому числі і наш український народ. Тобто я кажу про те, що політика умиротворення агресора завжди приводить до величезних жертв. Сьогодні фактично ми маємо повторення тієї політики. У 2008 році Путін напав на Грузію. Що зробили тодішні великі держави? Вони почали винуватим робити в цій агресії Саакашвілі. Що ледь не сам Саакашвілі сам на себе напав.
А Росію виставили як миротворців, яка захищає мирних громадян в Сухумі і в Батумі. І змусили по формулі Штайнмайєра Саакашвілі, тодішнього президента Грузії, підписати умови, які фактично позбавляють можливості Грузію повернути свої території. Я абсолютно впевнений, що якби тоді світ об'єднався і підтримали Грузію, і захистили її незалежність, війська Путіна не були б ні на Донбасі, ні в Криму. А коли Путін побачив, що в 2008 році йому вдалося захопити Грузію, він пішов далі, він пішов на Україну. Якби Україна не почала боронитися, Путін пішов би далі, на Прибалтику, на Польщу. Тобто світові лідери повинні розуміти, що агресора зупини не політика миротворення, агресора зупини виключно принципи, сила і право, а не право сильного по праву захоплювати території. Зараз перше завдання, безумовно, наші слова співчуття родинам загиблих. Зараз держава має зробити все, щоб, по-перше, унеможливити повторення, тому що ризик є по всій державі, де недбало ставляться. Тому що, наскільки я розумію, що подавали жалоби і на ситуацію з газом в цьому будинку напередодні. І, безумовно, надважливо зараз забезпечити цих людей, які опинилися в кризовій ситуації, в біді, житлом і майбутнім, тому що вони, ми ж розуміємо, що Майдан має крепость. І люди зараз в більшості своїй мають свою квартиру, як там, може, останній форпост свій. І втрачаючи зараз це житло, вони втрачають в їхньому уявленні майбутнє. Тому зараз держава має зробити все, щоб забезпечити їх. Зараз ми бачимо, що їх до інтернату переселили, школи-інтернату. Але це до осені. З вересня там будуть учні. Тобто це питання потрібно, як можливо, швидше вирішити. Да. Що думаєте з цього приводу і чи є зараз в державні інструменти, щоб це можливо зробити було, ну, не збираючи кошти смс-ками, як ми на армію збирали ще 5 років тому, а зараз просто державний механізм робиться одним натисканням, не знаю, кнопки, і кожен громадянин бачить, що держава дбає про громадянина вперше, особливо в такій ситуації. Абсолютно правильно. Сьогодні ці люди, вони в надзвичайно складних життєвих обставинах. Зараз він дощ іде, і добре, що вони десь сьогодні прихисток мають, але що буде завтра, абсолютно не зрозуміло. І механізми є. Резервний фонд Кабінету міністрів України. На засіданні уряду прийняти рішення наступного засідання і виділити кошти на придбання житла. Або за рахунок іпотеки, або за рахунок інших програм. І це треба робити невідкладно, тому що у нас вже звикли як. Поговорили, через 3 дні нові якісь обставини надзвичайні і забули про попередню трагедію. І таких випадків маса. Я пам'ятаю, коли в Києві, в центрі Києва, багато років тому обвалився житловий будинок, після обвалу колишні його мешканці чекали кілька років, поки їм нададуть житло. Навіть судилися. Тому зараз, в першу чергу, треба надати допомогу сім'ям постраждалим, там, де загинули люди, і обов'язково надати житло за рахунок резервного фонду, за рахунок резервів Київської міської адміністрації. Там є величезні доходи. І не думаю, що велика проблема купити 5-10 квартир, щоб забезпечити людей цими квартирами. Це моральний обов'язок влади зробити це. І, безумовно, провести перевірки, щоб встановити справжні обставини того, що відбулося, для недопущення подібних трагедій у майбутньому. Я нагадаю нашим глядачам, що ви теж можете ставити свої запитання, Олег Валерійович готовий відповісти на них, або ж можете висловити свою думку з тієї чи іншої теми. І ось одразу декілька запитань на цю тему, яку ми обговорюємо. Як ставиться Олег Ляшко до Миколи Тищенко? Тому що пов'язується з тим, що він теж приїхав на місце вибуху, хтось його засуджує, що він, ну, вирішив попіаритися на цій трагедії, хтось каже, ну ось, вирішив там підтримати людей. Є таке прислів'я українське: ума нема, щита й каліка. От я думаю, що це якраз про цього Колю Котлету. Я не думаю, що варто про нього серйозно говорити. Це смішно, коли такі люди пишуть нам закони, вирішують нашу долю. І смішно, і просто стидно. Стидно. До чого ми докотилися, що Коля Котлета – вершитель доль і кандидат в мери Києва. Смішно просто. До речі, якщо ми згадали про вибори мера Києва, чи є кандидат вже від радикальної партії, чи, можливо, ви згадали про Юлію Володимирівну, можливо, буде єдиний кандидат від
такої нової опозиції? Я зроблю все для того, щоб опозиційні сили об'єдналися і єдиним фронтом йшли на вибори. Це єдина можливість зупинити розвал країни і протидіяти політиці влади, яка веде країну до розвалу. Тобто, ймовірно, що буде єдиний кандидат? Я зроблю все для того, щоб це було. Цікаво. Тому що я вважаю, що це питання порятунку країни. Угу. Чи вдасться нам цього досягнути, це залежить в тому числі від амбіцій тих людей, з якими будемо вести перемовини. Кандидата від радикальної партії на мера Києва немає, а брати участь заради того, щоб брати участь, ми не будемо. Наша партія готова підтримати того кандидата, який може перемогти і зупинити наступ влади на позбавлення киян самоврядування, на позбавлення не тільки киян, а і взагалі жителів інших міст, позбавлення фінансових ресурсів. Фактично, коли влада вбиває одну із ключових проблем реформ, яка насправді вдалася і була започаткована Володимиром Гройсманом, це реформа децентралізації. Це одна із небагатьох реформ, якою можна справді сказати, що вона відбулась. Сьогодні ми бачимо відкат, позбавлення повноважень місцевих органів влади, позбавлення фінансів, а значить у людей на місцях, у громад забирають гроші, щоб ходили далі по Києвах і платили хабарі за те, щоб включили в субвенцію на соціально-економічний розвиток ремонт дитячого садка чи добудова школи на Буковині. От я вибивав туди гроші, величезне-величезне село. Кілька тисяч людей, немає школи. Ми вибили гроші на ту школу, збудували, потім помінялась влада, забрали все фінансування. Тому що туди гроші вибила радикальна партія. Де яка різниця, хто вибив? Там тисяча дітей повинна навчатися для того, щоб села не з розбитими вікнами і хатами стояли, а щоб там був дитячий сміх, дитячі голоси, робочі місця. А у нас беруть зобов'язання, так звана освітня реформа, щоб позакривати і подобивати всі школи. Тому треба віддати гроші на місцеве самоврядування, щоб вони самі вирішували свої проблеми. Про роботу ДСНС що скажете і правоохоронців? Я можу сказати тільки одне, що я довіряю нашим рятувальникам. Вони щодня йдуть на роботу, ризикують своїм життям, рятуючи життя інших людей. Саме тому впродовж всіх цих років і я, і моя команда радикальної партії, ми боролися за збільшення зарплат рятувальникам, за забезпечення їх житлом, за оновлення рухомого складу техніки, зокрема пожежної техніки. Тому що коли хтось розказує, що нам не треба нова пожежна техніка, нам не треба житло для рятувальників, зарплати. Люди донедавна, ще 3 роки тому, працювали на мінімальну зарплату 3000 гривень, щодня ризикуючи своїм життям. Скільки їх гине, коли якась проблема, кого звуть рятувальників. Коли горить хата, кому дзвонять пожежникам, щоб приїхали і врятували. І вони їдуть на драндулеті за царя гороха побудованому, без заправки, без води, без бензину, без нічого. Тому треба максимально оснащувати, підтримувати, щоб це була мобільна, оснащена служба, яка завжди вчасно прийде на допомогу, врятує життя людей, майно людей і допоможе їм. Тому честь і слава рятувальникам. І завжди підтримували і будемо підтримувати їхню надзвичайно потрібну працю. Декілька запитань і реплік прочитаю. Василь пише: Ляшко молодець, Ізяслав його підтримує. Дякую, Василю. Олександр пише: хто стоїть за провокацію з ЛГБТ-прапором над монументом? Олександр, ви знаєте, да, цю історію? Ні. Монумент мати роду, батьківщина мати, і був знятий проморолик до Київпрайду, який мав відбутися, тобто параду. І там коптером проносили прапор багатокольоровий, і там зроблений був стоп-кадр, що нібито монумент, там де меч, це тримає цей прапор. Ну, частина, велика частина нашого населення обурилася тим, що це монумент перемоги над фашизмом, нацизмом, аж ніяк не фрагмент ЛГБТ-символіки. Хто за цим стоїть? Я думаю, Лещенко. Він любитель ходити по таких парадах. Mm-hmm. Я вважаю, що в Україні один має бути парад. Парад перемоги. В Донецьку, Луганську і Севастополі. Mm-hmm. Маска в аптеці 15 гривень при пенсії 1900. Ганьба. Ігор, так це пише. Дуже добре, що 15 зараз. А пам'ятаєте, коли купляли по 50, по 100 гривень маски, да, мародери, да. Уряд Льохи Самоката дозволив вивезти з України, нажилися в тисячі тонн захисних засобів.
нажились на цьому десятки мільйонів доларів, а пенсіонер повинен віддавати 50 гривень за маску. Всі ці маски повинні безплатно роздаватися, особливо людям, які перебувають в категорії ризику. Угу. Дітям, мамочкам з дітьми, пенсіонерам, людям з хронічними захворюваннями безплатно. І антисептики, і маски. І це повинно фінансувати за рахунок отих коштів, які були виділені на боротьбу з коронавірусом. Тому що мільярди виділили, а куди вони ділися, ніхто не знає. Mm-hmm. Медики як продовжили закупати за свої гроші захисні засоби, так і закупають. Зарплати обіцяні підвищення не було і немає. Нових апаратів і вентиляції легень, вітчизняних тестів, вітчизняних захисних засобів немає. Я вважаю, що оці два місяці карантину фактично що владою були безбожно і бездарно втрачені. І саме тому ми сьогодні бачимо, що кількість захворювань більша, ніж до карантину. Карантин взагалі для чого вводився? Для того, щоб зменшити темпи розповсюдження хвороби і підготувати медичну систему до прийняття хворих. Про медиків ми зараз поговоримо. А ми бачимо, що ця система медична, як не була готова, так і залишається неготовою. І в результаті некомпетентної, непрофесійної політики влади, які фактично вбили економіку, вбили робочі місця, залишили людей без роботи, медицину, як була добита, так і осталась. Нічого не помінялося. Для чого тоді треба було вводити карантин? Для одних карантин, а для чортів велюри відкриті. І вони туди ходять і чашку чаю по 500 гривень п'ють. Тому треба людям, які хронічно хворі, які у зоні ризику, розширити програму «Доступні ліки», щоб безплатно ліки давати. Тому що вони втратили доходи, втратили роботу. Наприклад, діабетик. За які гроші йому купити інсулін? Коли воно не фінансується з державного бюджету і людина втратила роботу. Чи за які гроші пенсіонеру купити маску? Безплатно треба дати і інсулін, і маску, і інші всі ліки, які треба, щоб рятувати життя людей. Оце є справжня турбота і соціальний захист про українців. В першу чергу літнім людям, які в зоні ризику. Безумовно. І не можуть собі і одинокі купити. Да, не дай Бог, от уявіть, сидить отой пенсіонер, от слава Богу, що є в них телевізор, можуть нас дивитися. Да? А так от сидить одна людина, дітей немає, поїхали десь світ за очі працювати на заробітки чи ще кудись. Ну, полетіли з батьківського гнізда. Чоловіка чи жінки теж, може, немає вже. Сидить один пенсіонер в тій хаті, що йому робити? І 2000 гривень пенсію получає. І віддати зразу ту пенсію за комуналку треба, щоб світло не відрізали, воду і газ. Як тій людині жити? Да, і він ще піде в магазин, і мало того, що він має там копійчану пенсію, щоб щось придбати, так його ще й до цього магазину не пустять, бо в нього немає маски. Тому соціальні працівники повинні таким людям принести маску, принести продуктовий пакет раз на тиждень, подивитися за цією людиною, допомогти, надати всю необхідну допомогу. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. На жаль, старость не радость. І люди старшого віку, пенсіонери, одинокі, разом із старостю хвороби йдуть. Угу. І тому треба цим людям особливу увагу, особливу підтримку, особливу допомогу. Ще декілька запитань, буквально парочку, і до наступної теми. Чи вважаєте ви правомірним, що держава під час карантину не платить працівникам, які працюють за сумісництвом, Владислав? Ні, це неправильно. Держава повинна робити усе, щоб з одної сторони допомогти соціальну підтримку тим, хто її потребує, а з другої сторони максимально податкові стимули для виробників, щоб зберігали робочі місця, щоб продовжили працювати. Для малого, для середнього, для великого бізнесу, для градообразуючих підприємств. Тобто це ключове, тому що коли загнеться бізнес, коли не будуть люди працювати, не буде податків до бюджету. А значить зарплат і на медиків не буде, і на оборону грошей не буде. Тому відновлення економіки, нові робочі місця – це ключ до нашого успіху, це ключ до подолання бідності, це ключ до сили нашої країни. Угу. Ірина Київ, який статус вашого провадження по державній зраді, яку ви подали проти пана Геруса? На превеликий жаль, ця справа не розслідується. Ми в Службу безпеки подали заяву про вчинення Герусом державної зради за фактом, коли він фактично в корупційний спосіб поміняв закон і запустив в Україну російську електроенергію, убивши таким чином вітчизняну енергетику і вугільну галузь. Служба безпеки відмовилася порушувати кримінальну справу. Я і наші адвокати Леонора Салова звернулися до суду. Ми змусили через суд СБУ порушити кримінальну справу, але вони її не розслідують. Так само, як НАБУ не розслідує справу за фактом корупції і вчиненими Андрієм Герусом. Я зроблю все для того, щоб ця банда Геруса
яка фактично привела до того, що Україна стала повністю енергозалежною. Он шахтарі під Кабміном мітингують львівські, тому що їм місяцями не платять зарплати. Вони не під Кабміном повинні мітингувати. Вони повинні під домом Геруса мітингувати. Прямо туди піти і завтра вранці його зустріти. І не випустити цього паразита, поки не поміняють закони, щоб ці закони працювали в інтересах українських шахтарів, українських енергетиків і в інтересах українських робітників. Угу. Тому що Герус пролобіював такі закони, які фактично вбили вугільну галузь і прирікли до закриття українські шахти і українські станції. Тому я звертаюся до шахтарів іти до Геруса мітингувати і до НКРЕКП, яке проводить політику фактично знищення української енергетичної системи. До речі, ми будемо говорити про шахтарів. І, скажу відверто, ми запропонували пану Герусу включитися до нашого ефіру скайпом. Він відповів, що незручний для нього час, тому ми сьогодні, на жаль, без видно, коментаря. Видно, гроші рахує. Він же задекларував у декларації один з найбагатших депутатів Верховної Ради. Ви подивіться на цих слуг. Йшли на вибори рік тому. Слуги народу, слуги народу. Декларації перед виборами не подавали. Це ж так, щоб люди не бачили, що це за слуги. А потім, зараз, коли подали декларації, що ми побачили? У слуг народу мільярда кеша, а у народу мільярдні борги. Люди не можуть заплатити за комуналку, за світло, не можуть їсти купити. А їхні слуги жирують. Той же Герус. 38 мільйонів кеша. Уявляєте, в бабусі вдома 3 тисячі гривень немає кеша. У нього 38 мільйонів. Найбагатший депутат Верховної Ради. У мене питання, а за рахунок чого він став найбагатший? Угу. От вам і відповідь. За рахунок корупції. За рахунок того, що поміняв закон, знищує українську енергонезалежність і за це получає хабарі. Це фактично легалізація хабарів. Написав, що хтось йому позичив там 38 мільйонів без процентів. Ви покажіть, де те місце, де отак без процентів можуть позичити 38 мільйонів. Я туди пошлю вчителя, лікаря, щоб узяв кредит для своєї дитини, хату купив, фермера пошлю, щоб вони не вішалися від безнадьоги, а щоб вони могли піти без процентів. Взяти кредит. Так ні вчителю, ні лікарю, ні фермеру, ні селянину, ні робітнику безплатно ніхто 3 копійки не дасть. А їм мільйони безплатно дають. Це корупція чистої води. Це легалізація фактично хабарів. Якщо НАБУ цього не бачить, що це корупція, так в мене тоді питання, а що вони бачать? За ким вони бігають? Якщо ООН жирні корупційні коти під носом ходять, хай мене пробачать котики, жирні корупційні щури, а не коти, під носом ходять у НАБУ, і ніхто нічого не бачить. Угу. Ви мене спитали, де взяти безвідсотковий кредит. Я думаю, згаданий вами Лещенко теж має, точніше, не теж, а знає знати, бо квартира ж ми пам'ятаємо. Да, за 300 тисяч доларів купив квартиру і каже, йому безплатно позичили, без процентів. Так ви людям покажіть, он люди йдуть до банку, їм по 20% дають ті кредити. Чому простому роботязі? Він повинен останнє віддати, щоб взяти кредит, а депутатам десь роздають безплатно кредити. Так ви як слуги народу, ви народу покажіть, де взяти безплатні кредити, щоб люди собі теж побрали, а не тільки ви. Насправді це корупція, ще яка багато має бути розслідувана правоохоронними органами. Ще, користуючись нагодою, пане Олеже, я думаю, ми привітаємо, ось буквально вихідними був день медпрацівника, тому що Україні пошана тим, хто зараз на цьому фронті захищає українців від там уханського грипу. За невеликі гроші, давайте ну, відверто скажемо, за маленьку заробітну плату вони ризикують своїм життям, тому ще раз, велика подяка цим благородним людям. А про зарплати давайте, про зарплати те, що сказав міністр і прем'єр-міністр. Чому з 1 вересня вони збираються піднімати зарплати, а не з 1 червня чи хоча б з 1 липня? Ці зарплати повинні були підняті з нового року, коли розглядали бюджет у минулому році. Це те, чого ми вимагаємо, що єдина можливість відновити економіку і зупинити трудову міграцію. 70 з гаком тисяч медичних працівників виїхали з України, тому що через копійчані зарплати. Тому що в сусідній Польщі медсестра 2 тисячі євро получає зарплату, а в Україні 4 тисячі гривень. Як зупинити цих людей? Як вернути їх додому? Виключно змінивши систему фінансування, давши нормальну зарплату. Не може людина, медик, яка 7-8 років навчається, не може отримати 5 тисяч гривень зарплату. А потім за ними ще сон, 20-ро бігає то прокуратура, то мінти, то СБУ за 200 гривень взятки. Взяв чи не взяв? Тому що як на 5 тисяч гривень можна прожити?
зарплати. Тому підняття зарплат – це ключ до, в тому числі, підтримки малого і середнього бізнесу. Тому що людина з цією зарплатою піде в магазин і купить продукцію, підтримає бізнес. Ми наполягаємо на тому, що ці зарплати мають бути підняті радикально. Підвищення 500 чи 1000 гривень радикально проблеми не вирішує і не зупинить трудової міграції. Чому суддям і прокурорам можуть платити по 500 тисяч гривень зарплати у місяць? Чим лікар чи вчитель гірше від судді чи прокурора? Чим робота лікаря менш відповідальніша, ніж робота судді? А я думаю, що робота лікаря ще більш відповідальніша, тому що це життя людини. Зрозуміло, що суддя чесний, якого, на жаль, важко сьогодні в Україні знайти, хоча можна, поодинокі випадки, і суддя повинен отримувати нормальну зарплату. Але медик, вчитель, робітник повинен теж отримувати нормальну абсолютно зарплату. На мою думку, нормальна зарплата для лікаря, ну хоча б 2-3 тисячі доларів, хоча б. Дивіться, депутати плачуть, це 35 тисяч гривень зарплата, у нього мала. Дайте хоча б 35 тисяч гривень зарплати лікарю. І я впевнений, що більшість лікарів подякують, вони не будуть плакатися. І вони не будуть розказувати, що їм не вистачає на життя. Я читаю заяву там однієї лідерки парламентської фракції, які перед виборами розказували, що вони готові йти за народ працювати, а сьогодні через день плачуться, що їм не вистачає 35 тисяч. Якщо тобі не вистачає 35 тисяч гривень зарплати, склади мандат, якщо ти такий успішний в бізнесі, ще десь, іди і отримуй скільки ти хочеш у бізнесі. Дайте 35 тисяч гривень зарплати лікарю, дайте 35 тисяч гривень зарплати вчителю, і вони подякують за цю роботу. Дайте 20 тисяч гривень зарплати санітарці, виховательці, медсестричці і так далі, і так далі. І люди будуть щасливі і вдячні. А то депутатам мало, а нікому іншому не дають. Тому, коли мені розказують казки, що немає грошей на зарплати лікарям чи вчителям, та є гроші, просто пріоритети треба інші виставляти. Наступна тема. 4 місяці без зарплати шахтарі з Львівщини вийшли на акцію протесту під Кабінет міністрів. Близько сотні працівників із Червонограда скаржаться, упродовж 4 місяців на шахті «Надія» працюють безкоштовно. Шахтарі запевняють, мітингуватимуть, допоки не отримують гроші. Загалом, за їх словами, не отримали зарплату близько 700 працівників шахти. Причиною називають зниження ціни на вугілля. Відповідно, шахта більше не може бути самоокупною. Прошу. Тим часом до столиці збираються шахтарі Добропілля. Інформацію про черговий протест опублікували на офіційній сторінці Добропільської шахти. Акція має відбуватися 23-24 червня за рішенням місцевих жителів та шахтарів. Люди вимагатимуть, аби влада вивела вугільні підприємства з режиму простою. Також повернула 1000 робочих місць і, головне, виплатила майже мільярдну заборгованість по заробітній платі. І, пане Олеже, на вашу думку, що стало причиною такого занепаду вуглепрому? У тому, що шахтарі сьогодні без роботи і без зарплати, я вже сказав. Головні винуватці – Андрій Герус, голова парламентського комітету з питань енергетики, і голова НКРЕКП Валерій Тарасюк. Можна ще згадати колишнього міністра енергетики Оржеля і колишнього прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Оці четверо, пам'ятаєте, в Конан Дойля, чи в кого було там цей твір «Банда чотирьох». От фактично це ця «Банда чотирьох», яка залишила українських шахтарів без будь-якої перспективи. Вони розробляли таємні плани, які ми викрили і розказали про них, про закриття українських шахт. Тобто вони не сиділи, не думали про те, як забезпечити збут вугілля, щоб українське вугілля постачали на українські теплоелектростанції, щоб українські шахтарі мали роботу. А вони розробляли плани, як закрити українські шахти. Оце був їхній головне завдання і пріоритет. Це антилюдські взагалі плани. Як можна наших людей залишати без роботи і виганяти їх за кордон? І за це отримують зарплату із державного бюджету. За це в тюрму сажати треба таких чиновників, прем'єрів і міністрів. Натомість ми бачимо, що і Герус, і голова НКРЕКП Валерій Тарасюк продовжують займати ці посади. От для того, щоб шахтарі отримали заробітну плату, що треба зробити? Перше, прибрати від влади Геруса Тарасюка
Друге, змінити абсолютно державну політику по відношенню до вугільної галузі. Пріоритет – наше вітчизняне вугілля. Заборонити ввезення імпортного вугілля, на вітчизняні, особливо державне підприємство, постачати вугілля із українських шахт, із державних шахт. Ось вам ринок збуту свій внутрішній і можливість заробляти. І все, і не треба нічого придумувати. А коли ми бачимо успішна компанія «Центренерго», державна компанія, в результаті минулого року 2 мільярди гривень, 500 мільйонів прибутку чисто. У цьому році внаслідок політики Геруса 2 мільярди гривень збитків. «Енергоатом» – мільярдні прибутки минулого року. Після того, коли за українську енергетику почав відповідати Андрій Герус, мільярдні збитки державної компанії «Енергоатом». Вони вже беруть кредити у банку для того, щоб виплатити зарплату своїм працівникам. Це якими треба бути ворогами України, щоб проводити таку політику, особливо в нинішніх умовах. Будь-яка країна, будь-яка влада бореться за свої робочі місця. Вони на цьому вибори виграють. Трамп виграє вибори на тому, що робить робочі місця американцям. А у нас знищують робочі місця, виганяють людей з країни і розказують, що вони хороші. Я таких хороших у тюрму посажу. Крокуємо далі. Багато накопичилось запитань, тож ми будемо їх озвучувати. Дочекайте, залишайтесь з нами. А зараз наступна тема. Жодного слова. За 9 місяців роботи більше півсотні депутатів монобільшості жодного разу не виступили перед Верховною Радою. Таку інформацію надав Комітет виборців України. Серед них Денис Герман, Михайло Ананченко, Владислав Бородін, Олександр Куницький, Микола Галушко та Андрій Боблях. Останній, я нагадаю, до посади парламентаря був весільним ведучим. Водночас 92 «Слуги народу» мали за весь час роботи не більше 3 виступів. Зокрема, це депутати, які раніше працювали в структурах студії «Квартал 95» – Ольга Руденко, Олександр Кабанов, Олена Хоменко та Юрій Карявченко, відомий як Юзік. Також не мали виступів 6 позафракційних депутатів, 4 депутати групи «Довіра» та 3 депутати групи «За майбутнє», серед них Андрій Деркач, Роман Іванісов та Олександр Герега. Серед фракцій «Європейська солідарність», «Голос» та «Батьківщина» всі депутати виступали. За словами голови комітету виборців Олексія Кошеля, причиною мовчазної половини монобільшості може бути вроджена сором'язливість або ж нездатність висловити свою думку в складному процесі законотворчості. Пане Олеже, з одного боку, не виступали і... Чекайте, ми від вас чекали активної позиції, ініціативи, пропозиції і так далі. З іншого боку, може воно й на краще не виступали, ми просто і не почули тих там, можливо, як сказати обережно, тих не досить розумних речей, які б вони запропонували. Може, і хай так і залишається ситуація. Або ж нехай дурка ж за вас должна бути війна. Як писав Петро І. То що вони не виступають? А що їм сказати? Сьогодні фактично парламент знищений. В Україні немає парламенту. Це кнопкодави. Я не хочу їх принижувати, я міг би більш жорсткіше про них сказати. Це кнопкодави. Це люди, які не мають власної позиції, внутрішнього стержня, які не здатні відстоювати позицію, які не здатні вести вперед країну. Це зброд, який прийшов на хвилі, нові, байдуже хто, аби тільки нові. І поміняли Богуслаєва, Глибу, поміняли на весільного фотографа, який ні разу не виступав. Не те, що не виступав, ні закони не подають, нічого не роблять. І таких прикладів маса в Україні. Чи пообирали до парламенту педофілів. Тому, коли мене питають, що я буду робити в тому парламенті, я цей парламент зміню. Я зроблю, що парламент буде знову місцем, де прийматимуться рішення. Ніхто не буде диктувати зовні цю волю. Ані, значить, я зроблю все, щоб були дострокові парламентські вибори. Такий парламент, який сьогодні є, він не має права на життя. Це занадто дороге задоволення для українців. Отримувати цю ораву кнопкодавів, монозброд, нездатний на відстоювання власної позиції і тратити на їхнє утримання мільярди гривень народних коштів. Краще ці гроші віддати вчителям і лікарям. І тому одне із ключових завдань, яке я перед собою ставив, коли йшов на президентські вибори, і я обов'язково це зроблю, скорочення чисельності депутатів парламенту до 300 чоловік. Ото, що не виступають, закони не пишуть, нічого не роблять, то зайвий доказ, що цих депутатів занадто багато. Їх не потрібно стільки, 450.
Що думаєте про зарплати для залізничників? З 2017 року не піднімали робочим професіям на залізниці зарплату, обіцяли в квітні на 10%, але ні, не склалося. Віктор. Зарплату залізничникам треба обов'язково піднімати, але де взяти гроші? Укрзалізниця повинна бути реформована. Сьогодні це просто монополіст, який піднімає тарифи, а куди йдуть гроші, не зрозуміло. Рухомий парк не оновлюється, наші підприємства в Україні не завантажуються, нові вагони не робляться, і з тараканами їздять люди. Тому треба не просто піднімати ці тарифи, то на вантажні перевезення, то на пасажирські перевезення. Кожен рік, двічі на рік піднімають, а від цього страждають тільки виробники. А в Укрзалізниця, користуючись монопольним становищем, нічого не міняється. Тому треба демонополізація, приватну тягу туди запустити, а не тільки, щоб була Укрзалізниця. І плюс обов'язкова умова. Всі гроші від тарифів на оновлення колії, на оновлення рухомого парку, на підвищення конкуренції і на збільшення заробітних плат для залізничників. Крім того, я вважаю, що треба господарство Укрзалізниці звільнити від земельного податку. Ми взагалі унікальна країна. Укрзалізниця десь 300 тисяч має цих колій, кілометрів. І все це платять земельний податок. По 2-3 мільярди гривень у рік Укрзалізниця платить земельний податок. Треба звільнити Укрзалізницю від земельного податку і ці вивільнені кошти спрямувати на оновлення рухомого складу, у тому числі на підвищення заробітних плат для залізничників. Чи вплинуло якось закінчення дії формули «Роттердам плюс»? А ви ж бачите, на що вплинуло. Ціна на вугілля стала більша. Всі розказували, Роттердам плюс погано. Та коли сьогодні немає ніякого Роттердам плюс, ціна на вугілля втричі більше. А де тоді логіка? Чому, коли вугілля дешевше, це погано? Чим дорожче вугілля, тим більше ми в платіжці платимо. Тому це фейк взагалі був вигаданий, який для того, щоб убити вітчизняну вугільну галузь. От для чого це робилося. Для того, щоб почати знову закуповувати російське вугілля. Українське треба купувати. Купуй українське, плати українцям. От єдина політика, яка приведе нашу країну до успіху і виведе із бідності. Не землею торгувати треба і національними інтересами, а українськими товарами по всьому світу. Коли ми почнемо торгувати, ото лише тоді ми станемо міцно на ноги. Ще одне запитання від глядача. Що робити з кредитами під час карантину? Ми не працюємо, в нас немає коштів, щоб оплатити кредити, як буде в такій ситуації. Національний банк прийняв вже рішення про те, що канікули на виплату процентів по кредитах. Але я так розумію, що вони прийняли рішення, що це люди повинні вести переговори із своїми банками. Кожен окремо. Понятно, що який банк піде на реструктуризацію цих кредитів. Вони останні витрусять із цього позичальника. Тому я думаю, що треба закон прийняти. Щоб це було не добровільно з боку банку, а щоб це в обов'язковому порядку було. Більше того, дивіться, зараз Національний банк знизив облікову ставку до 6%. По ідеї, в комерційних банках кредити повинні бути максимум 9-10%. Ви можете взяти такі кредити? Ні. От я звернувся, мені треба взяти кредит, да? 18%, 19%. В кращому випадку там 15. Така, яка тоді логіка? Національний банк знизує облікову ставку, щоб комерційні банки взяли дешевші кредити, кошти, а й рефінансування. А вони не дають дешеві кредити виробникам. Чому? Тому що сьогодні банківська система фактично заробляє на ОВДП і заробляє на депозитах Національного банку. Це неправильно, тому що в ідеї, в класиці банки повинні заробляти. Перша стаття доходів банків – це кредитування. Друга стаття – це розрахункова каса обслуговування і тільки потім цінні папери. А у нас все стало з голови на ногу. Реальний виробник, щоб створити робочі місця, повинен заплатити 20-30% податків, а фінансовий спекулянт приходить, купує ОВГЗ, не платить податків взагалі. Тобто фактично державна політика стимулює спекуляції, а не підтримку національного виробника. І люди в результаті залишаються без роботи. Тому я пропоную альтернативу змінити цю політику. Зокрема, треба звільнити від податку доходи по депозитах. От сьогодні в результаті зниження облікової ставки Нацбанку банки комерційні знижують процентні ставки по депозитах. Люди, пенсіонери, заробили десь за все життя гроші, поклали невелику копійку до банку, щоб за рахунок депозиту хоч комуналку заплатити. І вони із свого доходу по депозиту повинні 20% віддати податку. Чому вони повинні віддавати податок? Той, хто купляє ОВДП, податок не платить, а людина з депозиту повинна платити податок. А сьогодні, коли
знижуються процентні ставки, взагалі невигідно тримати депозити. Тому я ініціюватиму звільнення доходу по депозитах від оподаткування, щоб банкам було вигідно тримати людям ці депозити і щоб були доступні кредитні ресурси. Це єдина можливість запустити економіку. Бо коли нам розказують, хай селяни купують землю, за рахунок чого вони куплять землю? В них ні кредитів немає, ні власних коштів немає, а наші конкуренти кредит можуть під 1% взяти і вагон тих доларів привезти і скупити всю українську землю. Тому зниження вартості кредитів – це теж ключ до розвитку економіки. Коротке запитання від глядача. Кого бачите керівником «Укрзалізниці»? О, мені важко про це сказати. Там багато достойних людей. Я чув різні прізвища. У тому числі і колишній гендиректор «Запоріжсталі» Ростислав Шурма. Дуже розумний, успішний. І якщо він стане керівником «Укрзалізниці», я думаю, що це буде хороша синергія і для залізничників, і для металургів, для виробничників. Тому що він точно знає, що підвищення тарифів не повинно вбивати українську економіку і виробництво. І коротке ще одне запитання від Тараса, нашого глядача. Чи будуть представлені кандидати від радикальної партії на виборах в містах-мільйонниках? Обов'язково. Радикальна партія йтиме на вибори. І ми будемо боротися за перемогу, тому що в нас є план, я знаю, що треба для країни, я абсолютно чітко знаю, в чому полягають національні пріоритети і розвиток нашої країни. Угу. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні є в нашій студії. Пане Олеже, дякую вам. Дякую вам. І до зустрічі. До зустрічі.